Сотні кримських татар та мусульман інших національностей з родинами зібрались на галявині столичного виставкового центру, щоб відзначити свято Курбан-Байрам. В казанах готується святкова вечеря, а тим часом малеча розважається. Гуртом стрибають на батутах та катаються з гірок. На сусідній галявині килим для традиційної кримсько-татарської боротьби «Курєш». Навколо збираються десятки хлопчаків, щоб перевірити свої сили, а заразом позмагатися за приз. Хотелось бы поучаствовать в борьбе. Будет призы самокат, электрическая машина на пульте управления, потом еще пистолеты «Нерф». Вот. Хотелось бы выиграть, но самое главное – это поучаствовать для себя и показать, что ты что-то умеешь. Неподалік парують казани зі святковою вечерею. Вірян пригощали рисом з м'ясом жертовних тварин та свіжим салатом. Готовим сегодня рис в качестве гарнира. Но основное блюдо – это, конечно, мясо с подливой. Мясо жертвенных животных, которые зарезали, принесли в жертву, і от угощаємо всіх присутствуючих. Люди щасливі, що цього року їм вдалося зібратися попри пандемію. В такій родинній атмосфері разом виконують святковий намаз. Абдурахман, попри юний вік, знає Коран на пам'ять. Він озвучив уривок сури «Хадж» арабською мовою. لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف. Слідом на сцену виходять інші дітлахи. Вони теж підготувалися до свята, прочитали вірші про великого Аллаха кримсько-татарською та українською мовами. Аллах bizни yaratdi. Dunyoning go'zalligini ko'rgan ko'zlarimizni, qo'shiqlarning so'zlarini eshitgan quloqlarimizni. Створити святкову атмосферу для малечі найголовніше, каже муфтій Криму Айдер Рустемов. Він звернувся до братів та сестер по вірі. Нехай Аллах Субхану ва Тааля прийме всі наші благі діяння. Нехай наша батьківщина буде вільною. Нехай всі, хто сидить сьогодні за ґратами незаконно в Криму, де б не було, будуть вільні. Нехай вороги та ліцемери знайдуть свою долю. Нехай ті, кого ми любимо, завжди будуть поруч з нами. Нехай наші молитви будуть прийняті. Зі святом вас, зі святом Курбан-Байрам. У ці святкові дні голова меджлісу Рифат Чубаров закликає якнайбільше часу проводити зі своїми рідними та близькими. Останні 7 років багато з нас проводить свята за межами Криму. Але дасть Бог, в майбутньому ми будемо святкувати наші свята у Криму. Від імені меджлісу кримсько-татарського народу вітаю всіх з Курбан-Байрам. Курбан-Байрам, хайрлаєм. Велика хвала Всевишньому за те, що ми маємо можливість сьогодні зібратися тут, ділитися один з одним нашою радістю, цим святковим настроєм. Велика хвала також Всевишньому, що маємо можливість приносити жертвоприношення, взаємопомагати друг другу. Адже це саме головне цьому святу – це взаємодопомога та взаємопідтримка. Не забуваємо про те, що багато наших братів та сестер не можуть зараз бути рядом з родинами в домівках та проводити це свято. Особливо це мається на увазі тимчасово окупований Крим. І в наших молитвах до Всевишнього, в наших ділах намагаємося зробити час швидше для того, щоб звільнити Крим від російського окупанта. Кримські татари, які вимушено поїхали з окупованої батьківщини, з теплотою згадують про святкування Курбан-Байраму на рідному півострові. Сподіваються, що Аллах почує їхні молитви та допоможе їм подолати всі випробування. Поздравляю от души всех мусульман Крыма, в частности, так как мы скучаем по Крыму, находясь здесь. Вот. Пусть Аллах будет доволен, пусть Аллах примет все наши жертвоприношения, которые мы сделали искренне ради Аллаха в этот день.
Я хочу, пользуясь моментом, передать огромный привет жителям Крыма, всем знакомым, родственникам, всем мусульманам, которые находятся сейчас в Крыму. Огромный привет. Пусть Аллах окажет поддержку всем мусульманам, которые находятся на территории Крыма и находятся в тех местах, где они притеснены. Иншаллах, все будет хорошо. Вже 7-й рік тисячі кримських татар святкують Курбан-байрам далеко від рідних домівок, але вони вірять і знають, що обов'язково повернуться до вільного Криму та святкуватимуть на рідній землі.